У Вінниці по вулиці Свердлова 116 розселяють будинок. Він вже в аварійному стані. Стіни відходять так, що навіть в тріщину можна просунути повністю руку і повністю обсипається вся штукатурка. 95-річна Анна Сташко в будинку Посвердлова мешкає з дитинства. Спочатку жила у сестри, а потім вже у власній квартирі. Останні десятиліття спостерігає, як вона тріщить по швах. Комунікації старі, стіни не витримують, взимку крізь шпарини дме морозний вітер. І стіни, видите, що валяться, ремонтувати нема кому. Я сама не можу, бо мені син нічого не допомагає. І так і ми жили у цих умовах. А тепер, як я перейду, і та квартира така більш-менш, то я буду дуже благодарна за це. Тому що скільки там мені залишилося жити, хоча б чуточку пожити у якихось умовах таких людських. Більшість помешкань в будинку вже пустують. Власники з'їхали в нові оселі, які для них придбав інвестор. Він планує на місці двоповерхової розвалюхи звести нову висотку. Одною з умов конкурсу було відселення мешканців будинку 116. Так як ви бачите, він в аварійному стані, тому мешканцям вже тут жити далі було важко, а міська рада хотіла вирішити це питання. По умовам конкурсу потрібно було відселити 16 квартир, і майже на сьогодні майже всі мешканці будинку відселені. На цьому тижні будуть завершені останні договори, підписані останні договори купівлі-продажу. Міській раді зізнаються, питання про розселення сторічного будинку актуальним було давно. Щоправда, грошей в бюджеті не вистачало. Тож і вирішили шукати інвестора, який би зголосився на умови конкурсу. Зважаючи на те, що досить таке значне навантаження по відселенню, на жаль, ми не могли знайти інвестора. І оголошення про конкурс у нас було майже на протязі цих 3 років постійно актуальним. Зверталися забудовники, рахували, скільки відселення. Ми також до цього проєкту під'єднали ще земельну ділянку, яка є поруч, щоб більш привабливо воно було. Цьогоріч за справу таки взявся «Приватинбуд». Щоправда, найважче було знайти спільну мову з самими мешканцями. Квартири для них підбирали в тих районах міста, де вони забажали. Мешканці спочатку вагалися, тому що не вірили в те, що ми їх розселимо, але оскільки розселення пройшло, тому всі задоволені. Едуард Паценко вже обживається в новій квартирі по Тарногродського. Вона на першому поверсі для зручності, адже чоловік – інвалід дитинства. Зізнається, тут і квартира більша, і ремонт є. Умови були погані. Тепер, звісно, я далі в хороших условиях живу, і я всім доволен. У своїй напівзруйнованій квартирі Анні Сташко жити залишились лічені дні. Скоро і вона отримає нове помешкання. Ну а на місці будинку, що руйнується, зведуть 10-поверхівку на 6 секцій. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.